Свалява – Довге – Липча. Обласна дорога загального користування місцевого значення перетворилася на суцільне бездоріжжя. Місцеві сьогодні вийшли на мирну акцію і перекрили дорогу, аби привернути увагу влади на жахливий стан цього шляху. Зима, в споді лед, то тепер почало топитися, температура плюсова, усе в воді, ями не видно. Я вчора колесо і позавчора міняв колесо 2000 гривень, беушне коштує, розумієте, не видно. З якої дороги за 66 років, я не пам'ятаю. Не помню, з якої дороги. Якщо ви проїдете туди до нас, де тут буквально, з машиною не можна поїхати. Везеш бабу, везеш внучку, треба висаджувати з машини людей, щоб ви поїхали. Машина сідає на дніжі. Кажуть, повноцінного ремонту не бачили дуже давно. Який це ремонт? То не ремонт, а прийти з лопатами, заверечи дві ямки і пройтися, і провестися. Які тут можуть бути ремонт? Ремонт має бути ремонтом, бо та дорога продержала їх хоча б 3-5 років. Тут ямкові роблять, де то ямку позаділюють, через півроку ямку опять. Ямок нема, далі ями і ями. Зробили там це літо прошлое, там сторона до Дусина 1 кілометр. І все. Хоч і зробили який-не-який ремонт, але, як кажуть місцеві, залатали не ті відрізки дороги, які у найгіршому стані. Робили, були Адика перед Новим роком, зробили там мурі дороги по квадратах. Та вони не роблять, вони сміхуються з дороги. Кіть робити та робити хоча б з одного села до другого. І потім періодично, а не зробити 20-40 метрів там, де не треба, а там, де люди ходять, там взагалі ніяких дорог не буде. У минулому році було виділено відрізок 1,5 кілометра нового асфальту. Було на свій розсуд, де була нормальна дорога, як тут, більш-менш. Загальна протяжність цієї дороги – 24 кілометри. У 2018 році за ініціативи адміністрації спільно з головами Дусина, Стройної, Кирицьки було розроблено проєктно-кошторисну документацію. Та в 2019 році на аварійному відрізку у Лопушанці вже було відновлено 1 кілометр дороги. Потім було організовано службу місцевих доріг у Закарпатській області. Вони поновили ту проєктно-кошторисну документацію. Зараз є тендер проведений на 145 мільйонів, укладений договір. Уже у 2020 році по цьому договору відновлено 2 кілометри дороги на суму 10 мільйонів гривень. Укладено договір повністю на цілий відрізок, і при надходженні фінансування дорога і надалі буде продовжуватись капітально ремонтуватись. Прийшов на акцію і міський голова. Він повідомив, що за ремонт цієї дороги повинні взятися на обласному рівні. Бо ми її зробити не можемо, тому що на це у нас коштів немає, і це дорога не та, за яку відповідає громада. За цю дорогу відповідає область. І Роман Іванович, я, і ви, і наш спільний депутат Ігорович, всі зацікавлені якнайшвидше фактично ті кошти з обласного бюджету, вимагаючи навіть тою даною акцією, чим скорше їх отримати. Щоб чим скорше цю дорогу почали ремонтувати. Присутні депутати вирішили також звернутися до Мукачівської районної ради. Так як ви знаєте, що є 6 мільйонів цих нерозподілених залишків, але це 6 мільйонів не тільки нашої громади, а це і Полянської громади, і Неліпінської громади, і Кирицьківської громади. І нам потрібно визначити суму, яка сума є Свалявської громади. Ну, попередньо прогнозовано це не менше 50%. 3 мільйони гривень вони нам зобов'язані їх передати. І ми це будемо вимагати. Але ці кошти, ці 3 мільйони гривень, недостатньо для того, щоб навіть зробити тут ямковий ремонт. Тому що це мало тих коштів. Тому, власне, допомоги чекають і від обласної ради. Місцеві попередили представників влади, що 12 лютого знову будуть перекривати вулицю, аби почути конкретну відповідь, коли ж їм чекати на нормальну дорогу.